Ештон Кутчер та Демі Мур колись були однією з найяскравіших голівудських пар. Шлюб акторів тривав з 2005 по 2013 рік. Проте за 8 років у екс-подружжя так і не з'явилося спільних дітей. Тому голівудський актор брав активну участь у вихованні трьох малюків-обраниці. Цікаво й те, що незважаючи на появу кровних спадкоємців від Міли Куніс, зірка Голівуду продовжує піклуватися про дітей Демі. При цьому щедрість Ештона не має кордонів. Днями актор подарував 30-річний Румер Вілліс елітне житло, яке раніше належало йому. Маєток розташований в престижному районі Лос-Анджелеса, де певний час жили Ештон Кутчер та Демі Мур ще у 2009 році. Варто відзначити, що тоді вартість особняка становила кругленьку суму. Після розлучення та розподілу майна особняк залишився у власності Кутчера. Але, як бачимо, актор вирішив відмовитися від такої розкоші.